Вітаю, мене звати Василь Вірастюк, і я найсильніша людина світу 2004 та 2007 років. Надаю свій оригінальний автограф для проєкту «Philography». Василь, скажіть, будь ласка, за яких обставин ви познайомилися з Арнольдом Шварценеггером та які у вас зараз з ним стосунки? Для початку, перша наша зустріч відбулася ще у 2004 році. Це відбулося у Сполучених Штатах Америки. Наше знайомство відбулося за лаштунками сцени, де проходила заключна вправа. Якщо я не помиляюся, це було перенесення Тімбер Керрі вагою 405 кілограмів. Тоді Арнольд був дуже вражений і виступом загалом усіх спортсменів, мав можливість на той момент потиснути руку і зробити фото з легендарною особистістю. Чи є ще ваші світові рекорди не побиті? Якщо є, то які? У 2003 році я протягнув у місті Львові 5 тримальних вагонів загальною вагою 101,5 тонн. І цей рекорд досі не побитий. Що можете побажати власникам вашого NFT-автографу? Світ цифрових технологій постійно рухається вперед, і я дуже радий, що ви встигаєте за цим рухом, але не забувайте про своє здоров'я, тому займайтеся фізичною культурою і спортом.